Ну вось, святочны абруд засланы, значыцца, будзе ў наступным годзе ў нас у хаце чысціня і парадак. Уладзік, несці хутчэй стравы, хутка бацькі з усеночнай вернуцца. Зараз. Атрымай. Вось, ой, які стол у нас цудоўны. Христос воскрес! Христос воскрес! Христос воскрес! Воістину воскрес! Дякуй Богу, свята дочакалися Великодня. І ночка сьогодні видалася такая теплая, лунная. Навіть люди з вёсок з других пришли в церкву, как Богу помолиться и Пасху освятить. А ми з маті так спішалися додому. У народі говорять, коли всеношний першими прийдемо домов, то все у нас буде у порядку. І першим виросте урожай, і першим виросте загреється огороднина, і все буде цілий год добре і щасливо. Ось і колічі добре і сьогодні вдалися. Значить, будемо жити у этом годі багато і добре. Ай, славний колючий, славний. Зочка, неси посуд з водою. Зараз, маті, зараз. Положим сюди свянцоне яйцо, и этой водицей будем мыть свои твары, как быть весь год пригожим и здоровым. Давай, господари, ты. Пойду щось рушничок принесу. Не треба. Рушником этим вытираться не треба, бо усю сотрешь магічную силу. А, ну добре, не буду. Ну а зараз будемо розгулятися. Оббираємо свянцоне яйцо, режемо. Сольку, детки, приготуйте. Ось, сольку. Режемо по кусочку. Посипаємо свянцоною чи свярговою солью і каштуємо. А навошта світ яйки, соль і хліб? А это для того, как очистить наши души и тело от розного бруду. А вот шкарлупки выкидывать не треба. Их треба занести на нивку, где господар будет на будущий год сеять пшеницу. Как был добрый урожай, как град не побил. Або у хлеў, где стоит живёла, как заховать ее от розных хвороб. А ви ж ведаєте, діти, магічну силу великодного яйка? Не ведаю. У народі кажуть, свято Великдень, червоне яйка. Яйка з'являється вельми важним атрибутом у народі. І воно символізує вічне життя, одраження всього нового. А вот одно великодное яйцо треба заховать. А ты, господар, як погонишь скотину в поле весною, возьмешь его с собой, как скотину заховать от розных злых бачей и чаров. Ну ось і розговелися. А зараз, діти, поглядимо в оконце. Сьогодні сонце узиходить зовсім по-іному, як обычный день. На Великдень воно і грає. Пойдем поглядим. Поглядим. Ой, Владик, гляди, сапраўды, рознымі колерамі пераліваецца, нібыццам грае. І сапраўды цудоўная сонейка. Цудоўна. Значить, усе буде добре в этом годі. Ну, садитесь за стол. Хутко прийдуть алілюйники, звичайно ж дітки з раниці ходять. Да-да, заходьте, коли ласка. Христос воскрес, Христос воскрес, Христос воскрес. Воистину воскрес, воистину воскрес, воистину воскрес. Волочебные люди добрые, Христос воскрес, Сын Божия. Волочилися, промочилися, Христос воскрес, Сын Божия. Зашли до бабки, посушилися, Христос воскрес, Сын Божия. Ты дала бабка усім по яйцу, Христос воскрес, Сын Божия. Христос воскрес, Христос воскрес, Христос воскрес. Воистину воскрес, воистину воскрес, воистину воскрес. Проходьте, детки, коли ласка до столу, частуйтесь. Дочка, неси, частуй. Частуйтесь, гостики. Коли ласка. А потім ми з вами сходимо на бойця. Але перш я покачаю по ваших твариках, головках с вянцоным яйцом, как вы весь год были здоровые, как червоненькие были. І добре в училище. И добре в училище. Теточка, а чому на Великдень треба яйки фарбувати у червоний колір? А тому, детки, что існує такое повер'я. Як Христос воскрес, усе добрые люди и его учні пошли по белому свету оповедать про это чудо.
А першым гэта ўбачыла Марыя Магдалена. І яна пайшла да рымскага імператару і дала яму яйцо, бо ў яе больш нічога не было. А імператар не паверыў, што чалавек з мёртвага можа стаць жывым. І ў гэты момант у руках яго яйцо стала чырванець, у знак таго, што Христос праліў за нас сваю кроў. І з таго часу усе людзі сталі фарбаваць яйкі ў чырвоны колер. Зразумелі, дзеткі? Зразумели. Дякуємо за почастунки. Ми пойдемо далі віншувати сусідів. Вам по яйку. І вам дзякую, што не мінавалі нашу хату. Дякую. Дякуємо за почастунки. Ми пойдемо далі віншувати сусідів. Дзякую І вам вам, што дзякую. не мінавалі нашай хаты. Здається, чуються голоси. Мабуть, волочобники к нам завітали. Мабуть? Ой, Заходьте. заходьте. Христос воскрес, Христос воскрес, Христос воскрес. Воістину воскрес, воістину воскрес, воістину воскрес. А чи можна вам Христос пришпівати? Коли ласка. Добрый вечер, Христос, Сын Божий Христос, Господару Христос, Сын Божий Христос, Ти ось дома Христос, Сын Божий Христос, Ти спишь ляжешь Христос, Сын Божий Христос, глянь у оконца Христос, Сын Божий Христос, на усход солнца Христос, Сын Божий Христос, а тем слышно Христос, Сын Божий Христос, наша песня Христос, Сын Божий Христос, калю слушно Христос, Сын Божий Христос, отзовися Христос, Сын Божий Христос, калю слушно Христос, Сын Божий Христос, отплатися Христос, Сын Божий Христос, кали ласка Христос, Сын Божий Христос, кусок мяска Христос, Сын Божий Христос, кали змога Христос, Сын Божий Христос, пал пирога Христос, Сын Божий Христос, горелки фляжку Христос, Сын Божий Христос, клади кладку Христос, Сын Божий Христос, забил хатку Христос, Сын Божий Христос, Христос воскрес, Христос воскрес, Христос воскрес. Воістину воскрес, воістину воскрес, воістину воскрес. Покуль до господаров допитали, мы свои боты потоптали. Господиню в хаті, дай нам по докаті. А червоне злоте нам на боти, а 3 сороковки нам на подковки. 3 троячки нам на твяжки, капу яек нам на подарок. Колбасою окружите, белым сыром завершите. А коли не хотите частовать, пойдем с нами жебровать. Не-не-не. Подиходьте, подиходьте. Ну, дякую, дякую, Неси, дякую. дочка, пироги с медом, хай гости дорогие частуются. Зараз, маті, зараз. Ой, які чудові. Частуйтеся. Ой, які пригожі. Ой. Частуйтеся. Дякую, дякую, дякую. Дякую. Ой, Зосечка, як смачно. Ой, ну, Дякую, конечно, дякую. Ігорок, для тебе маті пекла. Прогляді потім пока. Господиня, слухай, що це? За тут у пирогу грош лежить. Ой, я не здарма тут и грош положила. Кому этот пирог достанется, той в этом годе будет жить богато, и все життя будет счастливым. Ой, дякую, господиня, дякую. Дякую, хай збудеться, дай Бог. Ну, а тепер, каб сумно не було, давайте погуляємо бойця. Давайте, давайте. Коли ласка, дарите по яйку. Ой, як пригожі, червоні. Молодчина, господа. А у кого Ой, дякую, дякую, дякую. останется целым, той і виграв. Так, Ну, так, пробуємо. ну. Спробуємо. Ну, Хозяйка. пока. А, Оу. о, Ну, кого ми так? Ну, у кого мацак, у кого целе. У меня мацак Ну так, застався. Ну, молодчина, молодчина. давай погуляємо далі. У кого мацак, той ложить у середину. А ми ложимо по кругу. А зараз я мацак крутану, і до чого яйка я докранеться, той і буде щасливим. Гляньте, моє. Ну, щасливі буде. Ой, дякую, господарі. Ой, дякую за Вам сьогодні уваження. вельми шансує. Давайте я ще раз. Ой. О, а это ж мое яйко. Ну, дякую Богу, теж буде щасливим. Ну і добре. Ну, А, забирайте тепер своє. збирайте свої яйки, згуляємо другую гульню. Давайте згуляємо. Ой, які спритні. Лубок. Лубок.
Палатаку, качаем яйко и загадываем жадание. Можно я Дочушка, первая, пожалуйста. Ой, хоть бы в этом годе замуж выйти. Ой, добро. А я брат, наверное. Как свинья поросилась. Как овечки вялись и куры неслись. Ай, как коробка покрылась. Как все добро было у семьи. А я хочу, как в этом годе унушка замуж зашла. Ой, как сбожье доброе уродила. Ой, а я хочу, как внуку прибавилось у семьи. Уладик. Ну, Владик, ты ж тоже Ай, как погуляй. школу добро скончить. Чье яйко далее закатилося, то и будет долго жихар. Чье там яйко? Ну, Я и тетка так Ганна, долго живу, будешь я то. ще много буду жить. Добре. Ну, дякую Богу. Давайте кошечек. Я Зося. А ти чули, ви сьогодні кукувала зязюля? Ну що ви кажете, зязюля починає кукувати від Великодня і до Петра. Да не тільки зязюля, усі птушечки починають свій спів. Бачим ми у вашій хатці, як сад на погоді пригожая дівчинка виросла. Мабуть, хутко треба буде чекати сватов. Хотілося б. А да дозвольте нам проспівати їй «Дявоцький Христос». Коли ласка. Добрий вечір, слічна пана. Христос воскрес, Сын Божия. Слічна пана, устань рана. Христос воскрес, Сын Божия. Мися біла, як папіра. Христос воскрес, Сын Божия. Слічна пана, гадуєшся. Христос воскрес, Сын Божия. Свайго татки на вигаді. Христос воскрес, Сын Божия. Як зелен сад на пагоді. Христос воскрес, Сын Божия. Слічна пана всю гуляла. Христос воскрес, Сын Божия. В своїм саду розірвала. Христос воскрес, Сын Божия. Як увидів син купецький. Христос воскрес, Сын Божия. И он подходить, речь заводить. Христос воскрес, Сын Божия. Слично подай, отдай венчик. Христос воскрес, Сын Божия. Отступся мне, не ровен мне. Христос воскрес, Сын Божия. Будь же мне, ляпей тебе. Христос воскрес, Сын Божия. Слічна пана всё гуляла. Христос воскрес, Сын Божия. Як увидів сам царевич. Христос воскрес, Сын Божия. Сам царевич, королевич. Христос воскрес, Сын Божия. И он подходить, рыб заводить. Христос воскрес, Сын Божия. Слічна пана, отдай венчик. Христос воскрес, Сын Божия. Буду твоей, отдам венчик. Христос воскрес, Сын Божия. Дай же Божа усё ж гэта. Христос воскрес, Сын Божия. Ды збылася ўсё праз лета. Христос воскрес, Сын Божия. Святым Петром жить удвоем. Христос воскрес, Сын Божия. Святым Петром жить удвоем. Дякуй, гостики. Дякую вам за спевы. Дякую за то, что не пройшли нашу хату. Подыходьте, частуйтеся. Прибите наши почастунки. Ласку, у кошек. Господині Ганночки. А фляжку горелки. І фляжку горілки для вас приготували. Ласка, у кошек. Ось і колбаски. Колбаска, бавите, Ну, і сир, фляжку горелки, як ви просили. Дякуем. Ну, а мы вам пожидаем, бывайте здоровы, живите богато, и как в вашей хате был достаток. А до заходу, до змеркання, здоров'я, грошей і кохання.
Каб жито родила и пшеница, ды розное збожжа, каб жить было можно. Каб на своих внуков любовалися, волочебников на других год дочекалися, а мы пойдем далее волочебничать. Каб господар с господыней не сварились, а увесь год веселились. И только любились. Спасибо. Дякую вам большое. Дякую вам. Господару Христос, Сын Божий Христос, господыне Христос, Сын Божий Христос. Ну, детки, вы тут пробираетесь, а мы с батьком уже вечер на улице пойдем скотину кормить. Добре.